День української вишиванки – свято, яке збирає словотичан щороку. А 19 травня вже традиційно стало урочистим днем для кожного українця. Цьогоріч на центральній площі словотичани вміло розмальовували український рушник. Мер міста теж малював на асфальті український візерунок. В цей раз, окрім традиційного розмальовування української вишиванки, у міському парку відбулася акція на підтримку Збройних сил України. Фотозона в етнічному стилі привабила багатьох людей. Горшики, ляльки, прикраси, печиво, льодяники, картини, вишиванки, боді-арт, випічка, книги – все це словотичани мали змогу придбати та допомогти військовим державам. А ще всі бажаючі змогли скуштувати український борщ зі смаком перемоги, яка вже дуже близько. Віримо у Збройні Сили України. Ми сильні, вільні, непереможні. Все буде Україна! Святковий концерт було проведено за участю талановитих словотичан. Не стидайся, то твоя земля, не стидайся, то Україна. Добре там, де є нас нема, стань для батька нормальним. Заходу було зібрано 44 410 гривень.